Машина зараз два. Бу-бу. Під воду опускаєшся на батискафі. О, пливе, бачиш, скат. Електричний скат пливе, бачиш? Ага, бачу. Скат. Круто. О, дивись, до тебе пливе, до тебе. Отак. О, над низом проплив. Прикольно, рукою, бачиш? Сюди ми бросаємо то, що в домі, а сюди то, що на вулиці. Я знаю, що будинок. Це будинок. А вони самі, типу? На магніти. Ти так гарно плавно їдеш? Скажи, так? По обидку. Та просто старається вигнати, а він просто їде. Бачиш, гарно? Молодчинка, льом.